Народний фронт вимагає в інтересах держави України допрацювати і прийняти в цілому законопроєкт 4057. Це звернення державний бюджет арештованих коштів режиму Януковича. Знов-таки зауважу, що мова йде майже про 50 мільярдів гривень. Ці кошти вже в цьому році потраплять в державний бюджет і почнуть працювати на державу України. Це 8 мільярдів, які зараз треба для оборони, для модернізації та закупівлі озброєння. Це дасть можливість вдвічі підняти зарплати вчителям в Україні. На це потрібно 14 мільярдів. І я зауважу присутнім тут народним депутатам, що це наша ганьба. Рівень заробітних плат для вчителів в Україні зараз настільки низький, що це наша ганьба, це особиста ганьба кожного депутата. І зауважу мажоритарників, це ці вчителі за вас агітували. Тому я закликаю Верховну Раду відповідально поставитися своїх обов'язків,